Одного податківця Недригайлова спіймали на хабарі. На хабарі у 10 тисяч гривень затримали керівника Недригайлівського відділення Роменської ОДПІ. Податківець вимагав гроші у підприємця за ненакладення штрафів за порушення під час оренди земельної ділянки. Сумчанин погрожував підірвати кілька будинків. В поліцію чоловік повідомив, що підірве три будинки по вулиці Героїв Крут. З'ясувавши, з якої адреси надійшов виклик, на місце виїхав наряд. Як виявилося, дзвонив 66-річний житель сусіднього будинку у стані сп'яніння. Охтирський бігун знову збирається підкорити Оманську пустелю. Євген Глива вп'яте візьме участь в ультрамарафоні через пустелю. Він вже прибув в Оман та готується до забігу.